І знову пожежа у будинку Асфадурова на Троїцькій, саме там, де 4 грудня у вогні загинули 16 людей. У середу близько пів на сьому вечора пожежники отримали інформацію від сусідів аварійної будівлі про те, що з вікон на 5-му поверсі видно дим. На місце одразу ж виїхали пожежники, вони з'ясували, що зайнявся кабель. На щастя, вогонь не встиг поширитися на вцілілі конструкції пам'ятки архітектури. Пожежу загасили за 10 хвилин. Попередньо встановили, що причиною займання стало необережне поводження з вогнем. Ймовірно, кабель могли підпалити без хатченки. Нагадаємо, днями репортер зустрівся з мешканцями будинків, які розташовані поряд зі згорілим коледжем. Вони скаржаться на те, що споруда продовжує руйнуватися, фрагменти фасаду падають на подвір'я та покрівлі, а відірвані листи металу нависають над головами перехожих. До обговорення долі пам'ятки архітектури чиновники і депутати, найімовірніше, повернуться лише після завершення карантину.